2 200 000 гривень витратили цього року на озеленення Тернополя. Ці кошти передбачають також і догляд за рослинами та деревами. Щороку комунальники висаджують квіти у чітко зазначених місцях. Це передбачено спеціально розробленим паспортом квітників. Той план, який був поставлений, його виконано, і всі ті квітники, які є зазначені в паспорті, вони є наявними в місті Тернополі. Різнотипні квітники, асиметричні клумби, вертикальне або мобільне озеленення є чи не у кожному мікрорайоні нашого міста. У літній спекотний період рослини неабияк потребують правильного догляду. Зелене господарство, підприємство, яке виграло тендер, воно здійснює полив, запроваджує інженерні технології, згідно яких, враховуючи кліматичні умови, погодні, температуру, вологість ґрунту, підбирається відповідно інтенсивність поливу. І в залежності, зрозуміло, від виду зелених насаджень. Якщо інтенсивна спека, полив здійснюється там щоденно. Якщо помірніше, тобто це все з урахуванням кліматичної ситуації. Тернополян та гостей міста фахівці просять дбати про зелені насадження і не нищити їх. Я недавно йшла по Сагайдачного, і маленька дівчинка рвала квіти. Я до неї підійшла, запитала, для чого вона це робить, а вона каже, що в школі їм дали завдання назбирати гербарій. Зрозуміло, що я їй сказала, що ці квіти потрібно зривати в лісі, десь, де вони ростуть самостійно, а не насаджуються на клумбах. Але все це йде від виховання, від вчителів, від батьків. Тому ми повинні виховувати у своїх дітей повагу до рослин. Крім того, додає Тетяна Придача, траплялись випадки, коли невідомі нищили туї у вазонах. Додамо, що зазвичай сезон квітників у Тернополі триває до пізньої осені.